Якщо звернути увагу на зведення Міністерства оборони Російської Федерації цього ранку, там сказано, що вони збили понад 127, здається, безпілотних літальних апаратів. Чи масовий це удар? Ну, напевно, масовий, понад 100 безпілотних літальних апаратів, про які згадував Путін, що може стати, якщо вони пересікають кордон, як він сказав, це перетинають, це може стати причиною застосування ядерної зброї згідно з новою, ну, оновленою доктриною Російської Федерації. А я хочу вас про таке запитати. А це, якщо ще одна червона лінія, чи можна сказати, що сьогодні вранці її знову перетнули Збройні Сили України і враженням складів і аеродромів, і масовим, значить, випусканням із цих безпілотних літальних апаратів. На Заході дивляться, і якщо там сумнівалися, то зараз розуміють. Ну, він оновлює доктрину, Україна продовжує робити те, що вона робить, і нічого немає, реакції жодної немає. Чи там інші розрахунки? 100% так. От я повністю поділяю вашу думку, але є ще один момент. Давайте ми розуміємо, що є відкрита частина все, що ми аналізуємо, а є закрита. Не сумніваємося, даю 100% гарантію, що діалог між спецструктурами Сполучених Штатів Америки і Росією триває. І те, що вони обговорюють усі можливі аспекти застосування тактичної ядерної зброї, в тому числі, не сумніваємося. Це все відбувається. От що аргументує одна одній сторона, о то ми, направду, не будемо знати, будемо тільки догадуватися. Прийде час, звичайно, архіви розкриють, але те, що і американці мають дуже серйозні аргументи, і московити намагаються їх якось шантажувати от у закулісному режимі, це без сумніву. З огляду на те, що не відбувається удару, мій такий пасивний висновок, не прямий, бо треба мати доказову інформацію, що у американців більша аргументація, чому цього не треба робити. Маємо також дуже гарну новину, коли обговорюємо візит Зеленського до Сполучених Штатів. Є політична частина, є, звичайно, військова частина. От щодо військової, серед іншого, пакет допомоги на 8 мільярдів. 2,4 одразу, 5 злишком перенесли на наступний фінансовий рік. Але це ті гроші, які могли взагалі згоріти, зважаючи на дедлайни, все одно їх виділили, і пакет допомоги, ну, він вселяє упевненість і надію. Як би ви його оцінили? Чого там, не що б ви там додали, якби були міністром оборони, очільником Пентагону? Я би хотів побачити, скажу, що там це далекобійні ракети AGM-158 JAS. Прекрасна, фантастична ракета, на складах більше 5000, є модифікації на 900 кілометрів, то тоді вже дійсно аеродром в Енгельсі можна перетворити на попіл. Але там є хороша новина, там є указаний боєприпас, повітря-поверхня. На мій погляд, найімовірніше – це ракетопланерна бомба AGM-154 JASL. Теж доволі непогана, має і касетні частини на основі бомби CBU-87, там є такий суб-елемент BLU-97, таку собі уявляємо металеву трубку до 20 см довжиною і десь до 5 см в діаметрі, на 1,5 кілограми вибухівки, бомба CBU-87, якщо я не помиляюся, там 102 елемента, а в ракеті може бути більше. Це прекрасна зброя, фантастична по лінії розмежування. Дальність завдання ударів 110 кілометрів. F-16, як мінімум, 6 ракетобомб може брати на борт. Але питання, скільки їх дадуть? Я своїми очима бачу, як працює GBU-38. Прекрасна, суперова бомба за системою JDAM, інтегрована в МІГ-29, але вони поштучні. Підкреслюю, поштучні. Нам не треба поштучно. Ну, як треба, бо все рівно щось згорить, щось загине, якісь окупанти підуть до праотців, але щоб по-справжньому треба щось міняти в якійсь тактичній окремій локації, ну, отаких ракетобомб потрібні сотні, а то і тисячі. Є погані новини. Ми знаємо, що відбулося в Запоріжжі, і росіяни вдарили кабами. І от спікер Сил оборони Півдня, пан Волошин, повідомив, що окупанти збільшили далекобійність своїх кабів. Тепер, ну, що ми знаємо, що вони достають до Харкова, які доставали до Краматорська, і нині до Запоріжжя. От наслідки ми спостерігаємо. Пане Петро, як з цим боротися? Каби, як кажуть хлопці, з якими я спілкуюсь з передової, і для вас це не секрет, звичайно ж, це велика проблема для нас. Що можемо зробити, окрім того, щоб бити по носіям? Як можна зарадити цій історії? Тепер вони будуть гатити ще й по Запоріжжю. От вчора, ну, те, що ми спостерігали, ну, це жахіття просто.
будуть. На жаль, дуже прикро, дуже сумно, але будуть. Вдосконалили КАП, якщо КАП стартував у калібрах ФАП-250, ФАП-500, за якимось випадком у ФАП-1500 до 40 кілометрів, то тепер підняли до 70, є думка до 80, а аналітики, які серйозно займаються тільки спеціалізованою цією частиною, то кажуть, що і до 100 кілометрів можуть підняти. Це дуже багато. Це дуже серйозна зброя, ФАП-500 вибухових речовин 200 кілограм. Це надпотужний вибух, який нищиться навколо, що може винищити. Відповідь одна, АІМ-120 МРАМ, ракета до F-16, 6 штук на борт може брати, дальнє завдання удару 180 кілометрів, це якщо у повітрі. І шукати оті варіанти, як от був знайдений сьогодні, на самих аеродромах нищити і саму авіаційну техніку, і склади з кадрами. Інших сценаріїв на цю хвилину немає. Звичайно, ідеально, якби була така достатня кількість і самих F-16, щоб їх, щоб розуміти, що можна в якійсь частині їх наражати на ураження і найголовніше цих далекобійних ракет. Поки що, особисто для себе не знаходив підтвердження, що саме таку ракету класу повітря-повітря нам дали. Є інформація, що ракета класу повітря-повітря наявні, однак мій погляд, це головна, наймасовіша ракета ближнього радіусу бою AIM-9 Sidewinder до 20 км завдання ударів. Їх дуже багато випустило. Випустили більше 200 тисяч. Найрезультативніша у ближньому бою. І воювати з крилатими ракетами вона може фантастично добре. Вона може воювати із 134-м без проблем, але є нюанс, треба на цю відстань до нього підійти. В нього як самого є ракети захисту повітря-повітря, так і він, якщо б умовно вже було такий прорахунок, що це можливо, то однозначно вже будуть його супроводжувати Су-30 і Су-35. Ну, а це вже повноцінний повітряний бій, плюс заходити вже в зону. Хай ревізованих, поганеньких, але все ж таки С-300, С-400. От де відповідь. Не маю достовірної підтвердженої інформації, що ці ракети у нас уже є. А якби вони були, то ми б точно мали результат їхньої роботи, якби одномоментно упало кілька Су-34. Пане Петре, сам Іран, до прикладу, повідомляє, що він не постачає Російській Федерації ані безпілотники, шахеди, ані ракети, про які нещодавно американська преса писала і розвідка повідомляла. Так само і Китай дуже цікаво себе поводить, тому що з однієї сторони вони позиціонують себе як сторона, яка і не за одних, і не за інших цій війні, пропонують якісь мирні ініціативи, до яких чомусь я був дуже здивований, навіть Швейцарія примкнула. Ну, там Бразилія і інші країни за швейцарців був здоволений, скажу чесно. Але я до чого? Видання Times пише, що китайці надсекретно, таємно передали Росії зброю для війни проти України. Мова йде про спеціально розроблені військові безпілотники. Вони таким чином хочуть з'ясувати тест, протестувати ці військові безпілотники. Якою має бути наша реакція, щоб ми з китайцями не загравали, щоб американці відповідним чином відреагували? Ну тому що треба встановити межі, оскільки попередні вже не працюють, якщо китайці передають військове зброєння. Та не буде ніяких меж, давайте будемо тверезими. Ну не буде. Ну є велика геополітика. Китаю вигідно, щоб ця війна завершилася вже і зараз, направду вже і зараз, по тій лінії розмежування, по якій вона є. Ну, плюс ми виведемо із Кущини наш контингент, можливо, за принципом куїть-пропуї, є такий ще давньоримський принцип, щось на щось, ми, можливо, би виміняли атомну електростанцію по Запоріжжі. Це, направду, було б для нас доволі хорошою перемогою. А чому саме таку лінію вигідно? Бо це в якійсь частині поразка світових демократів. Та не в якійсь, а то й пряма поразка. Якщо брати всю політичну палітку планета Земля за одну одиницю, тобто всі країни, де є уряд, де є держава і тому подібне, то 30% країн – це демократія, 70% – тиранії. І тиранії борються за те, щоб нову п'яту міжнародну систему писати за своїми правилами, так як їм зручно, так як їм потрібно. То тепер коротка ремарка в частині Швейцарії. Швейцарія також великий воєнний хаб. Про це треба знати. Особливо у частині мікроелектроніки. Вони виробляють гігантську кількість. Там є свої дуже тісно переплетені, складні, неоднозначні інтереси. Чи можна на це впливати? Звичайно, що можна. Але відповідь лежить тільки в одній країні насправді. В одній країні. Це в Сполучених Штатах Америки. Але тут з'являється найфундаментальніший момент. Ринок. Ринок. Гроші. Дуже простий приклад. Підтверджено, що із ракеті «Іскандер» 27 американських деталей, підкреслю, конкретно американських,
Dell, Macintosh, Apple і так далі. Дуже багато у них фірм, кого все виробляють. Це величезні гроші. Плюс ціни серйозно зросли, а філософію прибутку ніхто не скасовував. Ну, такий розглянемо зрозумілий ланцюжок. Іранці розташували десь на островах Науру контракт великий на закупівлю мікроелектроніки для побутової техніки. Так я пишу в документах. Побутова техніка. Там що? Мікрохвильовки, інтелектуальні телевізори, холодильники і тому подібне. А чи їх можна запросто інтегровувати у воєнну техніку? І оцей ланцюжок прийшов у Мексику. А не одна фірма, а кілька десятків. Це ж спецструктури роблять не раз-два. В Болівії, в Парагваї, Уругваї, Колумбії і тому подібне. І приходить до поважної, законної, з іменем фірми торгівельної в Мексиці. Вони не задумовуються, розташовують замовлення в Apple, чи Macintosh, чи IBM. Хто їм заборонить продати? В який спосіб? А якщо, умовно, ланцюжок відстежити назад, і все прийшло в Іран, але законно прийшло, як мікроелектроніка для побутової техніки. Хто і в який спосіб може заборонити іранцям її передати чи перепродати росіянам? От умовно, чип коштував до війни $100, а зараз він коштує $1000. Ми розуміємо, які відсотки, які генделю на оцих всіх речах відбувають. Як це все проконтролювати? Як казав великий Уінстон Черчилль, якщо ринок буде не ринковим, тобто вільним, якщо він не буде вільним, то він буде чорним. Все. От ця математика, чи існує методологія тиску, існує розроблена ще в Радянський Союзу, пригадуємо поправку Венікса Джексона, чи Джексона Венікса. Прошу вибачення, я можу правильно прізвище не нагадати, бо неможливо тримати все у голові одномоментно, не готуючись. Мають механізми, як треба тиснути на ту чи іншу державу через економічні процеси. Але це не одномоментно і найголовніше. Найперше рахуються сценарії збитків, і це все ув'язується в жорстоку геополітику. І тільки тоді починаються кроки. Поки що американці не вважають, що перебивання великих ланцюжків і певних потоків є абсолютно для них загрозливим. От Рейган дійшов і стерчив в 80-му році до висновку, порахували, до речі, всі ризики. Треба валити монстра, час настав. Збили ціну на нафту, але домовлялися із саудитами 5 років. 5 років, допоки домовились, і було безліч специфічних ситуацій, як кроку уперед, так і відкату назад, допоки дійшли до цієї точки. Така в нас жорстока реальність. Дмитро, якщо дозволите, останнє запитання. Я пам'ятаю наші правила спілкування, ваші принципи щодо того, що ви не коментуєте тонкощі ситуації на полі бою, оскільки це може допомогти ворогу. Хочу дізнатися, як журналіст, про те, що відбувається довкола Вугледару, зважаючи на такі новини. Перше. Спекуляції, що ми полишаємо Вугледар. Хлопці з передової записують відео, що ми нічого не полишаємо. Заспокойтесь, будь ласка. Друге, сьогодні вранці перед нашим ефіром з'являється повідомлення, що звільняють з посади командира 72-ї бригади, яка обороняє Вугледар. І Мар'яна Безугла, вибачте, будь ласка, що згадую її, каже про те, що звинувачує Сирського у сприянні ворогу, тому що він, бачите, за її інформацією, виводить якісь досвідчені бригади з критичних напрямків, як пише вона. Якщо там в двох словах, якщо дозволяє час, там 20-30 секунд, що відбувається, як ви думаєте? Я не буду принципово вдаватися у цю політичну складову, ви це чудово знаєте, я не буду шкодити своїй країні ніякими коментарями. Це моя принципова позиція. Для противника логічно здобувати Вугледар. У них нічого не змінилося в частині головного завдання вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. А зараз дам найголовніший позив. Нам рвалося серце, коли ми виходили з Сєвєродонецька, нам рвалося серце, коли ми виходили з Лисичанська, нам рвалося серце, коли ми виходили з Бахмута і з Авдіївки. Вже скільки перелічив я, скільки нам довелося відійти. Але у стратегічному сенсі ми навпаки перехопили ініціативу у противника. У противника в Донецькій області є велика геополітика. От Путін задекларував, що спочатку їх визнали як незалежні держави, а потім включили в це. В літню федерацію. Правда, Запоріжжя і Херсон теж включили, але тут менше геополітики і менше ідеології. От їм принципово це реалізувати. Принципово, бо не може фюрер помилитися. Не може. Чи вдасться, покаже час. Нам треба протриматися десь у межах до 1.5-2 місяців, як знову зайде цикл опадів.
полегшає, чому танки не зможуть рухатися ґрунтом. І вся важка техніка, а піхотинець не зможе рухатися ґрунтом. Знову все перейде в контрпотеренні дуелі, а в цій частині ми за літо показали фантастичні показники. За 90 днів сухої, саме літа, саме календарного літа, знищили 4,5 тисячі одиниць артилерії. Ділимо на 72, це штатна бригада, практично 60 бригад.